Одеса може залишитися без школи спортивної гімнастики. За словами батьків юних спортсменів, міське управління фізичної культури та спорту з листопада не продовжує договір з орендодавцем спортзалу СКА – Міністерством оборони. Однією з причин можуть бути порушення правил пожежної безпеки, які виявили інспектори після трагедії у санаторії «Вікторія». При цьому у спортивному управлінні про ці умови знали давно. У цьому залі спортивні гімнасти тренуються більше 40 років. За цей час школа підготувала чимало учасників Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи. А більше в Одесі альтернативних залів з умовами для цього виду спорту немає. Ми дуже хочемо зберегти цей зал. Ми благодарні військовим, які предоставили нам, пускай в таких умовах. Ми згодні, ми займаємося. Ми будемо допомагати, ми будемо самі батьки, чи можемо, будемо скидуватися деньгами, покупати. Батьківський комітет у нас є, ми щось потихоньку покупаємо, зробили ремонт туалеті, чуть-чуть там, то обтягуємо там, снаряди, мати перетягуємо.